Чекала мова. Оскільки ці ДБНи, які ви розглядаєте, ну, правильно, що зняли з розгляду ДБН 360, нову версію 360-92, але людей прохання таке: відкласти мінімум на 2, краще на 3 місяці затвердження цих ДБН, дати громадськості можливість ознайомитися з цими ДБНами, бо вони зачіпають якість і умови життя людей. Це я хочу вам озвучити. І велике прохання до тих ДБНів, які ви розглядаєте сьогодні. 2 тижні – це краще, ніж нічого, але 2 тижні – це надто мало. Для того громадськості фінальні документи були представлені тільки в п'ятницю, 21 числа. Нам це об'ємні, серйозні документи, які ми хочемо вивчити. І мінімум 2-3 місяці нам потрібно для того, щоб ми внесли пропозиції, проаналізували їх детально. Тому до вас велике прохання. Сьогодні не погоджувати ці ДБН, а дати можливість громадськості їх проаналізувати і внести пропозиції. Всі ДБН, відповідно до процедури, визначеної порядком розробки будівельних норм, оприлюднювалися як на сайті Мінрегіону, так і на сайті розробника. І процедура оформлення тривала біля навчальних закладів, в тому числі міжшкільних навчально-педагогічних кабінетів.
центри, що включають декілька навчальних закладів. Ця зміна базується на тому, що чинні будівельні норми потребують врахування через реформування системи середньої та вищої освіти, які діють вже близько 19 років. Це цей час прийнято низка законів, такі як про загальну освіту, про закон про професійну освіту, закон про вищу освіту, внесені багато змін до закону про освіту. Того необхідно розроблення нової редакції цих будівельних норм. Проєкт державних будівельних норм складається з 13 розділів. Це сфера застосування, нормативне посилання, термінологічні поняття, загальні положення, умови забудови земельної ділянки, для опанування рішення, якому, зокрема, недоклад поточні основних приміщень, вимоги механічного опору та стійкості, жаробладнення ліфти та інші види вертикальних кадрів, спинте здирання, водопостачання, каналізація, опалення, вентиляція, газопостачання та постачання стислого повітря, електропостачання, електроладнання, електроосвітлення, системи зв'язку, пожежна безпека, доступність у користанні, санітарно-гігієнічні умови, довгорічна ремонтоздатність, умови до енергозбереження, енергоефективності. А так, у своєму складі мають 8 додатків. Результація працювання зауважень. Так, цей додаток надіслав 16 установ при організації. Оприлюднено на сайті Київське програмне регіон. Отримано 11 відгуків. Більшість цих зауважень враховано. Перша редакція. Друга редакція, згідно підстава, надіслана на погодження Міністерства освіти та науки. Теж тут на всяк ситуації і МОЗ України. Державний, преддержавний будівельний фонд пройшов перевірку у інституті «Укр» і «Цивіль». Документі, який називається навчальний заклад.
Ще хочу звернути увагу на таку велику порівняльну таблицю, де організовано показники щодо площі класу, научна площі класу, висоти класу, глибини, форми класу, площі навчальних кабінетів, кількість дітей в класі, площі актового залу, площі гімнастичного залу, площі приміщення рекреації, земельних ділянки, пораховість будівель, радіус доступності, площі рекреаційного майданчика, відстань між будівлями, орієнтація власних приміщень, площа горизонту і так далі. Якщо ви подивитесь, це були порівняння з Німеччиною і Фінляндією, то великих розбіжностей ми не знайшли. Тобто ми йдемо в руслі європейських держав. Виходячи з цього, були створені сучасні напрямки проєктування навчальних закладів на основі відкритого простору, максимально природного освітлення, застосування нерозчатних технологій та матеріалів. І на основі досліджень запропоновані зміни, які стосувалися сфери застосування, вона розширена за рахунок шкіл з організацією інтенсивного навчання. На жаль, досі не прийнятий закон про зміни до закону України про освіту для вищих навчальних закладів. Хоча ми в своєму документі також говоримо про доступність вищих навчальних закладів, інклюзивної освіти. Також зміни торкнулися внесення вимоги щодо організації об'єднань на території загальноосвітніх шкіл, згідно з положенням транспортної структури нової 29-360. Також дається наведена більш широка політика для застосування власних приміщень. Це не тільки фронтальна, де площа наукова не змінилася, а збільшена форма, яка збільшена до 3 квадратних метрів. Десь можливо організувати додаткову ігрову зону, і це дає можливість відмінити планування рішення. Крім того, на основі цих елементів архітектура може теж набути більш образно вирішення. Щодо створення інклюзивної освіти, пропонується простір на основі комфортних планувальних рішень. Це класи, навчальні кабінети, актові та спортивні зали, роздягальні, туалети, інші навчальні приміщення. Щодо елементів доступності, це ліфти, підйомники, пандуси, додаткові приміщення, це медичне обслуговування, корекційне розвиток занять для дітей з особливими потребами. Також була внесена новий розділ щодо організації безпеки та доступності навчальних закладів. Внесена окремий розділ щодо пожежної безпеки. Внесена розділ щодо довгорічної ремонтоздатності. А також сформовані нові вимоги до електроефективності, енергозбереження будинків і споруд навчальних закладів. На основі аналізу відхилень від діючих норм, які проходили на секції, ми звернулися увагу на два таких найбільш потужних відхилень. Це те, що стосувалося розміщення земельних ділянок навчальних закладів, відповідно було до 360. Зараз у зв'язку з тим, що змінилось положення цього ДБН, ми примітки надаємо таке формування. В умовах стільки зброї допускається скорочення площі земельної ділянки на 20%. Теж стосується і визначення виробничих майстер. Ми, значить, даємо таблицю формулювання. Залежно від профілю навчального закладу, площі майстер допускається зменшити до 20%. Дякую за увагу. Дякую, будь ласка. Ну, також і минулим все було погоджено, але значить, ми погодили два
значить, Міністерство освіти і ДСНС на основі погодження Ради Мінрегіону. Ми проводили погодження Ради Мінрегіону по всім комплектам. Значить, у нас багато разів ми звертались... Так, ми багато разів звертались в Міністерство освіти до них, щоб хтось, значить, якось це там буде зауважено. Ніхто не відповідав. І, значить, погодження раді ми вирішили це питання інакше. Зрозуміло, дивіться, по ДСНС, будь ласка, там буде зауваження пропозиції і питання завтра до робочого порядку. У нас зустрінемося. Це ми все підготуємо і це
будь ласка, по суті. Шановний Володимир Олександрович, я вже казав на попередньому засіданні, що ви порушили Конституцію. Ви розділили, що церква відділена від держави. Міністерство освіти не могло вам дати завдання розробляти. Значить, про цей терак вилучений, я не тільки про що ви говорите. Що ви так кажете? Все. Ви вже вилучили? Так. Все. Його. Ви
виходячи із аналізу практики проєктування і визначення вивчення правових документів, ми в проєкті такі вимоги про реалізацію лікувального процесу, які базуються на сучасному медичному середовищі. Це різноманітні варіанти організації внутрішнього простору, відкриття лабораторних забезпечень, нове мобілювання та обладнання, динаміка лікувального простору. Також передбачена нова структура амбулаторна клінічна закладів на основі, як я вже сказав, первинного центру первинної медичної допомоги, вторинної медичної допомоги і ретинної медичної допомоги. Також передбачена розширений безбар'єрний простір прощання якомусь зараз був вже запропонований і чином документів, але розширена можливість одержання медичних послуг на основі сучасних технологій, комфортні умови для сприяння середовищного обслуговування, умови вірного доступу та пересування. І так, як по всім, ми зробили порівняльну таблицю щодо умов проєктування організованих приймів ЄС і України. ЄС – це практичні бізнеси, і зараз ми знаходимося під час опікування системи охорони здоров'я. Ну, якщо Україна ЄС більш широкий загал ТВ, будівельних код, то в нас це конкретне ДБР, яке стосується проєктування закладів охорони здоров'я. Теж стосується містополінової організації, яка не дуже визначена у країнах ЄС, у нас це конкретна значна рекомендація. Все, що стосується обрахування сучасних медичних закладів, ми пропонуємо відкрити простір максимально проводити дослідження, застосування енергоощадних технологій і матеріалів. Були запропоновані такі зміни. Була розроблена нова система амбулаторних практичних закладів на основі розвитку медичної реформи. Це медичні заклади первинного типу, медичні заклади вторинного типу і медичні заклади третинного типу. Був розширена розділ сфер застосування, де дивиться більший перелік будинків споруд закладів охорони здоров'я. Щодо автостоянок, внесені вимоги щодо реалізації автостоянок на території закладу охорони здоров'я згідно з положенням нового ДБР нормального збудова території. Розвив санітарних місцях людей надані вимоги щодо нових будинків охорони здоров'я медико-профілактичних закладів. Був відсутній розділ доступності, безпеки та доступності використання документів та приміщень. Що стосується теплопостачання, опалення та вентиляції функціонування підтримання нові сучасні вимоги щодо вентиляції, кондиціонування та теплопостачання. Наведені нові вимоги щодо санітарно-гігієнічних, які стосуються захисту вибірительного та структурного шуму, допустимих рівнів